цьому відео ми поговоримо коротко про Income Assistance, тобто допомогу держави з вашими доходами, та поговоримо, як це може бути корисно саме в вашій медичній ситуації. Знову ж таки, я наголошую, я не спеціаліст в цій справі. Вся ця інформація зібрана на основі мого особистого досвіду та розуміння системи за ці роки. Що ж, перш за все, що ж таке Income Assistance? Це частина програми Employment Support and Income Assistance. І люди часто думають, що це просто гроші на проживання, але в ESIA є два великі блоки. Basic Needs, тобто базові потреби, такі як житло та харчування, та Special Needs Assistance, додаткова допомога на спеціальні потреби, включно з медичними витратами. І це те, що нас цікавить. У багатьох випадках система працює попросив, підтвердив, отримав. Тому дуже важливо слідувати саме цим трьом сходинкам. Як потрапити на Income Assistance? Дуже просто. Зазвичай треба показати, що у вас недостатньо коштів, і ви не можете покрити ваші базові потреби вашої родини. Під час подачі часто просять ваш СІН-номер, тобто ваш податковий номер, та також банківські виписки по всім рахункам, включаючи іноземні рахунки, інформацію про дохід, житло та витрати. Важливо, навіть якщо ви подаєтеся через фінансову ситуацію, одразу думайте про медичні витрати, бо саме вони часто з'їдають бюджет найбільше, якщо у вас є хворі батьки або діти. Найголовніше – це продуктивна комунікація з вашим кейс-воркером, тобто з людиною, яка займається саме вашою справою. Вони пояснюють, що саме може бути оформлено як Special Needs, так спеціальні вимоги. Кажуть, який документ потрібен, запускають процес погодження, визначають період підтримки і правила поновлювання, та також де отримати ці документи та підтвердження. Багато людей не отримують допомогу не тому, що вона неможлива, а тому, що не сформулювали потребу коректно, не сказали, що це регулярні потреби, або не принесли правильне підтвердження від правильного спеціаліста. Не запитали, які є опції, також не фоллоуапнули, тобто не перевірили, чи вони насправді отримали інформацію і як саме вона вплинула на ваш файл, на вашу ситуацію. Найкраще – це готуватися до таких зустрічей, тобто, що вам потрібно, як часто, скільки це коштує, чому це медично необхідно та що буде, якщо не покрити. Що ж входить ці Special Needs та що можуть покривати або покривати хоча б частину витрат. Стоматологія і найчастіше це Emergency Dental. Важливо, це не завжди все підряд, це може покривати те, що вважається невідкладним, тобто те, з чим ви звернулися в Emergency Department, в швидку допомогу. Сам виклик швидкої машини також може покриватися через цю програму, адже, як ви можете пам'ятати, виклик швидкою не є безкоштовним. Зір та оптика. Дуже часто, якщо у вас немає приватної страховки, або, наприклад, у вас є Pharmacare, державна програма, але вона не покриває деякі з ваших особливих витрат, такі речі, як окуляри, оптичні потреби у певних межах, залежно від ситуації, можуть покриватися або частково. Медичні витратні матеріали, такі як перев'язувальні матеріали, інші витратні речі, коли є медична необхідність, наприклад, післяхірургічні витрати або медичне обладнання, наприклад, ортези, гіпс, тростину, палицю, підтримку при артриті, інші засоби, які реально допомагають і які реально медично необхідними, і у вас є підтвердження від вашого лікаря, що це те, що вам необхідно. Деякі безрецептурні ліки, якщо є така потреба, теж можуть покриватись. Тобто, знову ж таки, якщо у вас є лист від лікаря, який підтверджує, що у вас, наприклад, дуже низький вітамін Д, і це впливає на ваше здоров'я, кальцій, або будь-які інші вітаміни, які є досить дороговартісними, але вони дійсно клінічно змінюють вашу ситуацію, лікарі зазвичай не мають жодної проблеми надати вам таку інформацію, але потрібно правильно попросити і знати, яку саме форму або який саме документ ваш кейс-воркер з Income Assistance хоче, щоб вони заповнили. Інколи спеціальна дієта теж може покриватись. Можливо, у вас проблеми з серцем або ви діабетик. В такому разі сімейний лікар, знову ж таки, може прописати це в Special Needs. Медичний транспорт, поїздки на лікування, навіть такі речі, як інтернет чи мобільний зв'язок, якщо ви живете далеко від міста, також можуть покриватися Income Assistance. Давайте ж повернемося до необхідних документів. Так? Якщо у вас є витрати на здоров'я, які є регулярними, або навіть які є нерегулярними після певної медичної ситуації, дуже-дуже часто потрібен документ, що воно так є, і це необхідно для вашого здоров'я, необхідно для того, щоб ваш стан не погіршився. Є два типові формати. Перший – це короткий лист або довідка від вашого лікаря, де він в довільній формі описує, що вам необхідно, чому та як це на вас вплине. І також є офіційна форма, яка називається ESIA 302 Medical Assessment Form. Зазвичай ця форма надається вашим кейс-воркерам, тому її треба просто попросити.
Повірте, сімейні лікарі, звичайні люди, вони не знають багато речей, тому ви повинні попросити вашого сімейного лікаря, щоб він написав або вона написала, що не просто людина має проблему, а конкретику. Що за стан, як він впливає на щоденні функціонування, що саме вам потрібно. Наприклад, знову ж таки, ці всі медичні обладнання ми з вами обговорили, витратні матеріали, спеціальна дієта, яка саме дієта, для якого стану, чому це медично необхідно, на який період це потрібно, і, якщо можливо, орієнтовну вартість або потребу покриття витратами та чеками. Інколи ви можете взяти такий собі estimate або invoice з аптеки, скільки те чи інше буде коштувати. Потрібно тільки попросити. Далі, я згадала коротко про покриття на препарати. Ваш кейсворкер може вам допомогти навіть покрити ваші витрати на PharmaCare. Тобто, якщо ви подалися на державну програму покриття ліків і вас, наприклад, просять щорічна оплата PharmaCare, ми з вами обговорили про різні способи оплати в попередніх відео. Якщо, наприклад, вам потрібно заплатити $400 на рік на те, щоб отримати ваші препарати повністю безкоштовні протягом року. Так от, ваш кейсворкер, тобто Income Assistance, може допомогти покрити вам ці витрати. Тільки скажіть, дайте їм всю інформацію про всі ваші витрати. Не цурайтеся цього. Ми з вами також обговорювали коротко стоматологію, але важливо, що стоматологія покривається не лише Income Assistance, є федеральний план, такий як Canadian Dental Care Plan. І якщо ви відповідаєте критеріям та не маєте іншого страхування, це може дати більший доступ до стоматології, до більш рутинних потреб. Ми поговоримо про стоматологію в наступному відео. Якщо є інвалідність або хронічний стан, запитуйте про підвищення ставок, тобто про інші опції, які для вас доступні держави. Наприклад, Disability Support Program, ми також про неї трішки поговорили в попередніх модулях. Це окрема підтримка людей з інвалідностями. І це не те саме, що Income Assistance, але інколи люди можуть взаємодіяти з обома системами. Але важливо, щоб все було transparent, щоб все було прозоро. Як же не пропустити інші виплати, доступні до вас? Перш за все, є Benefits Finder на Canada.ca. Це спеціальний сервіс, підбір федеральних та провінційних виплат і кредитів. Та 211 Nova Scotia. Це каталог місцевих програм, включно з транспортом, благодійними організаціями, допомогою з перекладом, адвокасі тощо. Тобто все те, що ми обговорили в цих відео. Я сподіваюся, що у вас склалася загальна картинка Income Assistance та як з нею працювати. А ми з вами побачимося в наступному відео. Па-па!